Чи почнеться цьогорічний сезон дитячих таборів в Україні, зокрема й на Тернопільщині, поки що конкретно сказати ніхто не може. Адже у зв'язку із погіршенням ситуації з епідемією коронавірусу, влада дійшла висновку, що відкриття закладів оздоровлення в цей період передчасне. Ми ще не знаємо, чи точно, чи розпочнеться оздоровчий сезон, чи ні. От було засідання комісії техногенбезпеки при міністру Денису Шмигалю, прем'єр-міністру України Денису Шмигалю, і поки що рекомендовано не розпочинати оздоровчий сезон до 1 липня 2020 року. Будуть дивитися по ситуації в Україні загалом і кожна область себе, зокрема. Будуть певні рекомендації, якщо таки дозволять проводити оздоровлення, будуть певні рекомендації щодо обмеження, щодо слідкування за здоров'ям дітей і персоналу безпосередньо в оздоровчих закладах. Діти приїжджатимуть в дитячі табори з різних регіонів, в яких різна епідситуація. А це може сприяти поширенню вірусу між регіонами України, зазначає міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Тим часом в оздоровчих закладах Тернопільщини кипить підготовка. Там вже майже готові приймати дітей. Коли всім таборам були надані рекомендації, які недоліки потрібно усунути для того, щоб отримати дозвіл на відкриття, керівництво і працівники закладу працюють над тим. Кажу, заклади, якщо би був дозвіл, буквально 3-4 дні, і вони вже готові будуть приймати дітей, але чекаємо покращення ситуації із пандемією як в Україні, так і в нашій області безпосередньо. Готовність закладів до старту перевіряють представники Держпродспоживслужби, ДСНС, Держпраці та Ради профспілок і відділів освіти і науки, сім'ї та молоді облдержадміністрації. Тому дотримання усіх вимог, які вимагатимуть від дитячих таборів, чітко відстежуватимуть. У разі виникнення спалаху заклад закриють. Звичайно, однозначно, що там буде закриватися, але кажу, ми чекаємо рекомендації від Києва щодо Міністерства охорони здоров'я, як проводити, як поводити себе в таких випадках, але якщо десь виникне спалах, думаю, звичайно, що це буде закриватися, хоча діти в нас не є в зоні ризику, але також діти хворіють на коронавірус. Загалом на Тернопільщині діє 10 оздоровчих закладів, із них цьогоріч 9 готові прийняти дітей.